Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Минулого четверга, 13 жовтня, напередодні свята Пресвятої Богородиці, відбулася урочиста хода вулицями Стрия, присвячена 74-й річниці створення Української повстанської армії та Дню захисника України. З національними та революційними прапорами стрияни пройшли від музею садиби Бандерів до міського будинку культури, де відбувся урочистий вечір. Вшанувати пам'ять героїв минулого і сьогодення прийшли представники міської влади, депутати Стрийської міської ради, представники політичних партій та громадських організацій Стрия. Громадськість міста. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які полягли у боях за волю і незалежність української держави. Заслухали апель. Під звуки козацького маршу учасники святкового вечора поклали квіти до могил січових стрільців, воїнів УПА, АТО, героїв Небесної Сотні. З вітальними словами виступали капелан Стрийської станиці братства ОУН УПА отець Юрій Олійник, голова Стрийської станиці братства ОУН УПА Степан Мартинів, командир 223-го зенітного ракетного Теребовлянського полку полковник Руслан Пужанівський, голова спілки учасників АТО Стрийщини Юрій Драпалюк, голова міської організації Конгресу українських націоналістів, депутат Стрийської міської ради Ростислав Готь. Завершився святковий вечір виступами мистецьких колективів Стрия. В ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». У п'ятницю 14 жовтня, у День Покрови Пресвятої Богородиці, в День козацтва та захисника України, здійснилася давня мрія членів братства ОУН-УПА. Урочисто, відкрито та освячено меморіальний пам'ятник загиблим на хуторі Береги 24 воїнам УПА з Криївки Кармалюка. Напередодні Дня захисника України в середній школі номер 5 імені Стасюка відбулася також акція плетіння маскувальної сітки. Цього ж дня сітку сплели та відправили Богдану Горіну, стрийська 223-я зенітно-ракетна бригада, який зараз знаходиться в зоні проведення АТО, Донецька область, Воловахський район, село Іванівка. Щира дяка усім учням, вчителям, які долучилися до цієї акції. Дяка дирекції школи, яка погодилася проводити цю акцію. І особлива подяка пану Сергію Маркову за великий внесок для проведення цієї акції. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. У суботу, 15 жовтня, в день трагічної загибелі Степана Бандери, біля пам'ятника провіднику ОУН у Стрию відбулися віче реквієм та панахида пам'яті національного героя, чиїм іменем названа епоха боротьби українців за своє визволення. Організували віче реквієм члени Конгресу українських націоналістів. І ще одна цікава інформація до теми. Пісня політв'язня стрийської тюрми. Пісню та відзнятий на неї кліп з такою назвою широкому загалу нещодавно презентував громадський діяч, активіст Лев Ріжко. Слова цієї композиції він почув випадково уже давно і з того часу хотів відтворити їх та зберегти для майбутніх поколінь.
після багатьох років пошуку з'ясував, що відоме на Стрийщині подружжя Надії та Ізидора Гнатівих родом зі Сколівщини, і там вони теж чули цю пісню. Тож заручився їхньою підтримкою у пошуках першоджерела. Через деякий час пан Ізидор привіз текст слів, які записав у селі Ямельниця від місцевої мешканки Розалії Миколаївні Кідратишин 1936 року народження. Наступним етапом було відтворення автентичної мелодії, яка вважалася народною. До цього долучилася викладач класу скрипки Стрийської музичної школи імені Нежанківського Богдана Ворона, записавши ноти пісні. Згодом, зустрівшись разом, Надія та Ізидор Гнатєве, Богдана Ворона та Лев Ріжко записали пісню на відео у стінах музичної школи. Так, завдяки людям, які люблять свій край, плекають історію і намагаються зберегти пам'ять для прийдешніх поколінь, залишиться відеозапис пісні про події Другої світової війни, що закарбувалися на скрижалях історії кривавими злодіяннями над українськими патріотами, яких чимало загинуло у стінах стрийської тюрми від рук совітських посіпак. За матеріалами нашої колеги по перу Наталії Карпенкової. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. В День Покрови Пресвятої Богородиці у п'ятницю 14 жовтня відбулося урочисте відкриття та освячення відреставрованого приміщення залізничного вокзалу міста Стрия. Приміщення відреставрованого вокзалу освятив священик Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви отець Андрій Бінас. Перший заступник міського голови Стрия Роман Маланій привітав стрийських залізничників та подякував за виконану роботу. Міська влада і надалі буде сприяти благоустрою та облаштуванню стрийського вокзалу, який є окрасою нашого міста, сказав Роман Маланій. З вітальним словом виступив начальник Львівської дирекції залізничних перевезень Ярослав Федак. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Ще одна гарна новина. У неділю 16 жовтня у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина», що по вулиці Шевченка, 107, відбулося відкриття виставки арт-проекту «Невід'ємні». Свої роботи представили художники Ігор Мельник зі Стрия, Соломія Ковтун зі Львова, Сергій Декалюк з Тернополя. Відкрила виставку директор Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Галина Верес. З вітальним словом до присутніх звернувся заступник міського голови Стрия з гуманітарних питань Роман Волинець. А ініціатор і організатор вернісажу, стрийський митець Ігор Мельник, відзначив, що вперше у нашому місті така авангардна і нестандартна експозиція. Мистецтвознавець Олена Якимова, яка приїхала спеціально на відкриття зі Львова, зазначила, що цей спільний проєкт звертається до фундаментальних цінностей моралі, ментально-психологічного світовідчуття та естетичних універсалій. Можливо, та це просто красиво і чуттєво, нестандартно і оригінально з філософським підтекстом. Заходьте, дивіться і аналізуйте. Місто Стрий, вулиця Шевченка, 107. Залишається лише додати, що даний арт-проект пройде по всій Україні. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний випуск. 13 жовтня в приміщенні Стрийської державної податкової інспекції у Львівській області проведено семінар-практикум з суб'єктами господарювання. Тема семінару – порядок заповнення та подання звітності по єдиному соціальному внеску, своєчасності сплати єдиного внеску та реєстрації на веб-порталі Пенсійного фонду України. Семінар провели начальник відділу обслуговування платників Юрій Усарський та завідувач сектору адміністрування єдиного внеску управління податків і зборів з фізичних осіб Стрийської державної податкової інспекції у Львівській області Іванна Мансерова.
Найбільш актуальною темою для обговорення стало зарахування страхового стажу найманим працівникам, своєчасність та сплата єдиного внеску, виправлення звітів. Також розглянуто проблемні питання, які виникають при заповненні звітності. Присутні були поінформовані про можливість зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України. Саме в такий спосіб зареєстрована на порталі застрахована особа, працівник, може отримувати щомісяця на свою електронну скриньку дані з системи персоніфікованого обліку, що дасть їй можливість контролювати дії свого роботодавця. А зареєстрований на порталі страхувальник роботодавець зможе отримувати виписки з даними про стан розрахунків, контролювати надходження коштів, звітів щодо сум нарахованого єдиного внеску та виникнення заборгованості з його сплати. Працівники Державної податкової інспекції нагадали про функціонування електронних сервісів Державної фіскальної служби, зокрема електронного кабінету платника. На завершення заходу присутнім надано вичерпні відповіді на поставлені запитання. Кожного четверга стрияни-любителі книги чекають свята. Та 13 жовтня було подвійне свято. До стрийської книгарні «Ідея» завітали Наталія Ліщинська та Любов Долик з презентацією книги пані Наталки «Нова людина». Бесіда вийшла цікавою і змістовною, і не лише про книгу. Про наше таке непросте та захоплююче сьогодення. Гості зуміли чудово зацікавити читачів, і багатьом з присутніх захотілося прочитати книгу «Нова людина». Бо, як сказала пані Люба, ця книга – це проекція нашого реального життя на майбутнє. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. У Стрию з нагоди Дня захисника України поліцейські провели змагання з міні-футболу. 15 жовтня відбувся турнір з міні-футболу, покликаний популяризувати спорт та здоровий спосіб життя. Змагалися за кубок турніру команди місцевого казначейства, Стрийського відділу та Миколаївського відділення поліції. Ініціаторами спортивної зустрічі виступили відділ молоді і спорту Стрийського міськвиконкому та керівництво Стрийського відділу поліції. Турнір, який проходив у спортзалі дитячо-юнацької спортивної школи, відбувався за круговою схемою. Усі команди-учасниці зіграли між собою по одній грі, тривалість якої – два тайми по 15 хвилин. Кубок турніру у ході запеклої боротьби виборола команда Миколаївського відділення поліції. Друге місце за командою казначейства. Команда стрийських поліцейських до своєї спортивної колекції додала медалі та грамоти за почесне третє місце. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. У ніч з 14 на 15 жовтня у храмі святих рівноапостольних Володимира і Ольги відбулися нічні чування, організаторами яких була молодіжна християнська організація «Марійська дружина». Усі учасники події, а їх було близько 40, мали змогу неабияк духовно збагатитися, оскільки тема нічних чувань «Сила віри» не могла залишити байдужим нікого з присутніх. Дійство розпочалося о 19-й годині реєстрації учасників. Потім брати Львівської духовної семінарії, які допомагали в організації чувань, помолилися у храмі вечірню, яку очолив сотрудник парафії святих рівноапостольних Володимира і Ольги отець Іван Мілян. Після цього відбувся поділ на групи за віковими категоріями, брати організували гарне знайомство по групах, чудові роздуми над уривком зі Святого Письма, тому атмосфера була надзвичайно теплою. Дуже цікаву науку підготував гість нічних чувань отець Тарас Костик. Саме він є одним із засновників і першим духівником Марійської дружини на парафії. Завдяки отцю Тарасу присутні справді замислилися над силою віри, оскільки його слова проникли глибоко в серце кожної молодої людини. Доповнила такі духовні роздуми молитва Тезе,
У тиші та частковому освітленні, перебуваючи сам на сам з Господом, кожен мав унікальну нагоду поспілкуватися з Богом, подумати про рівень своєї духовності. Це дуже важливо, тому що сучасний світ захоплює молодь у вир буденності. Отже, часу на духовні роздуми стає все менше і менше. Божественна літургія була також особливою. Усі учасники чувань приступили до Пресвятої Тайни Євхаристії, попередньо посповідавшись. Неабияк зраділи і перекусці, після якої знову була праця в групах. Молоді сподобалися банси, руханки, які допомогли зігрітися. Згодом брати підготували для присутніх сюрприз, заспівали псалми, які також наштовхували на духовні роздуми. Учасники чувань мали змогу переглянути фільм «Незламна», подискутувати на тему його сюжету. Завершилося дійство о 6-й годині ранку ватрою, символом усієї молитовної спільноти, яка, неначе вогонь, горіла протягом усієї ночі, прославляла Господа. Брати Львівської духовної семінарії Святого Духа з задоволенням поділилися своїми враженнями від нічних чувань. Брат Назар Марушечко з 3-го курсу відзначив, що найбільше його вразили роздуми над уривком Святого Письма. «Ми справді поринули у духовну атмосферу. Вважаю, що марійська дружина чудово підготувалася до чувань», – сказав брат Назар. Брат Володимир Битюга з 6-го курсу відзначив, що найбільше йому сподобалося те, що люди відкриті, хотіли пізнати щось більше про Бога, не нарікали на холод, на втому. А брат Богдан Коцан з 3-го курсу зауважив, що завдяки цим чуванням він насправді зблизився з Богом. Загальна атмосфера не змогла нікого залишити байдужим. А ось такий відгук залишив брат Ростислав Діжак з 3-го курсу. «Я покликаний Богом, щоб служити своїм ближнім. Зокрема, сьогодні мені випала нагода приїхати у чудове місто Стрий, куди мене запросила молодіжна спільнота «Марійська дружина». Мені було дуже приємно тут перебувати, проводити з усіма присутніми час, ділитися своїм духовним досвідом. Мене вразила дружня атмосфера та ставлення до молитви і Небесного Отця. Восьмирічна дівчинка просить у Спасителя про мир і спокій у нашій державі. Це не може залишити байдужим. Думаю, що це мій не останній візит до вас», – відзначив брат Ростислав. Безперечно, кожен має вільну волю для того, щоб обрати свій життєвий шлях. Та чи буде він успішним у людини, що живе без Бога? Тож підсилюємо нашу віру, не занедбуємо її. Учимося змалку жити з Господом і пам'ятаймо, той, хто присвятить Богу молодість, буде мати спокійну старість. За матеріалами студентки факультету журналістики Ужгородського державного університету, члена Марійської дружини Стриянки Олі Богославської. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия», звучить наш інформаційний випуск. Протягом минулого тижня, як ми вже повідомляли, у міськвиконкомі двічі проводилися наради щодо руху маршруток у місті. Перша відбулася з директором товариства з обмеженою відповідальністю «Стрийське АТП» Михайлом Дзійником, друга – з власником АТП та автобусів Ярославом Олеськівим. Перший заступник міського голови Роман Маланій повідомив, що перевізники АТП часто зривають маршрути міського пасажирського транспорту. Особлива проблема виникла на маршруті номер 3 – вулиця Петлюри, Галицька, райлікарня. На даному маршруті, згідно виграного конкурсу, АТП повинно курсувати 5 транспортних засобів. Однак впродовж останніх 3 тижнів на згаданому маршруті їздить лише один автобус. Маршрутом номер 16, вулиця Нижанківського, вулиця Саксаганського, не їздить жоден автобус, а відповідно до умов конкурсу там повинна їздити одна маршрутка. Загалом,
З 23 автобусів тільки 14 обслуговують міські маршрути пасажирських перевезень. Роман Маланій пояснив керівництву АТП, що вони виграли конкурс і зобов'язані регулярно випускати транспортні пасажирські засоби на вказані маршрути. З боку міського бюджету протягом поточного року АТП на дотації виділено 600 тисяч гривень в рахунок пільгових перевезень. З обласного бюджету на цей рік виділено 500 тисяч гривень, з яких 200 АТП вже отримало. Тобто загалом уже 800 тисяч гривень отримано. За минулий рік дотації АТП склали 400 тисяч гривень. Увагу керівникам АТП звернули на те, що оскільки дотація набагато збільшена, не можна зривати руху міського пасажирського транспорту. Однак керівники АТП мають свої аргументи. Вони стверджують, що у міських маршрутках їздить велика кількість пільговиків, що складає до 70% усіх пасажирів. Також зросла вартість паливно-мастильних засобів та запчастин. Тому АТП не може забезпечити усі міські маршрути транспортними засобами, оскільки вони виходять з ладу і на їх ремонт та утримання не вистачає коштів. Вони вимагають збільшити вартість проїзду у міському пасажирському транспорті з 3 до 4 гривень. Роман Маланій наполягає, що перевізники повинні дотримуватися графіків руху транспортних засобів згідно умов виграного ними конкурсу. Подібні проблеми існують в усіх містах обласного значення та у місті Львові. Одночасно у міськвиконкомі розуміють проблеми перевізників. Варто відзначити, що міськими маршрутками їздить багато пільговиків без нагальної потреби, заповнюючи таким чином свій вільний час. Окрім цього, з боку держави дане питання не врегульоване. Правильним було б врегулювання цього питання через прийняття Верховною Радою України змін до чинного законодавства з метою позбавлення транспортних пільг пенсіонерів, а замість них – проведення доплати до пенсії. В ефірі «Стрії» продовжуємо наш інформаційний випуск. Про облаштування та реконструкцію Майдану Ринок відновлення історичного центру Стрия говорили на засіданнях у міськвиконкомі. Такі зустрічі пройшли 10 червня та 30 вересня цього року. На нарадах були присутні депутати Стрийської міської ради, начальники відділів та служб Стрийського міськвиконкому, представники громадськості. Присутні вносили конкретні пропозиції щодо подальших кроків, висловили власне бачення відновлення історичного центру Стрия. Було вирішено розпочати підготовку до реконструкції Майдану Ринок, провести консультації з істориками, спеціалістами відповідних служб з тим, щоб виготовити проект та підготувати кошторис запланованих робіт. Студенти Інституту архітектури Львівського політехнічного університету побували на Майдані Ринок, ознайомилися з історичними матеріалами. Під керівництвом спеціалістів Інституту архітектури Львівського політехнічного університету вони почали підготовку до виготовлення ескізних проєктів, які стануть їхніми дипломними роботами. Три студентські роботи, визнані кращими, будуть враховані при реконструкції Майдану Ринок та відзначені матеріальними заохоченнями. Вирішили вивчити можливість відновлення будівлі міської ратуші, замінити інженерні мережі, врегулювати питання стоянки автотранспорту, облаштувати відпочинкову зону. Міськвиконком звертається до стриян та всіх бажаючих висловити власне бачення впорядкування та реконструкції Майдану Ринок, подавати пропозиції і зауваження у загальний відділ Стрийського міськвиконкому, кабінет номер 19 на другому поверсі. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Вашій увазі повідомлення відділу надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Стрийської міської ради. Завтра, 19 жовтня, у середу, з 14 години 50 хвилин до 15 години Департаментом з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації з метою перевірки рівня готовності технічних засобів централізованої системи оповіщення буде проводитися навчальне оповіщення населення Львівської області по сигналах цивільного захисту, у ході якого будуть увімкнені електросирени.
Звучання електросирен означає сигнал «Увага всім!». Почувши його, негайно увімкніть гучномовці і слухайте подальше повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. У зв'язку з тим, що мета увімкнення технічних засобів оповіщення навчальна, практичні заходи відпрацьовуватися не будуть. Відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Стрийської міської ради інформує вас про це і просить зберігати спокій. Повторюємо. Завтра, у середу, 19 жовтня, з 14 години 50 хвилин до 15 години Департаментом з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації з метою перевірки рівня готовності технічних засобів централізованої системи оповіщення буде проводитися навчальне оповіщення населення Львівської області по сигналах цивільного захисту, у ході якого будуть увімкнені електросирени. Звучання електросирен означає сигнал «Увага всім!». Почувши його, негайно увімкніть гучномовці і слухайте подальше повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. У зв'язку з тим, що мета увімкнення технічних засобів оповіщення навчальна, практичні заходи відпрацьовуватися не будуть. Відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Стрийської міської ради інформує вас про це і просить зберігати спокій. Це було повідомлення відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Стрийської міської ради. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав наш інформаційний випуск. З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре! Успіхів і оптимізму!